Півсотні картин, фотографій з галузі біології, матеріалознавства, медицини представлені на виставці Німецького наукового товариства імені Макса Планка. Результати фундаментальних досліджень в особливому творчому баченні. Така виставка функціонує з 2007-го. Щороку науковці з 83 науково-дослідних організацій, об'єднаних товариством Макса Планка, подають свої картини на конкурс. Це можливість, з одного боку, поділитися результатами наукового пошуку, з іншого – передати власне бачення світу. А ще – один з механізмів діалогу науки і суспільства. Така виставка – добрий діалог двох країн, правда? Ну, ми на це сподіваємося. Головне, щоб саме таке сприйняття було, щоб ми не помилилися з цільовою аудиторією тут. Ми сподіваємося, що так. Ну, аудиторія, як бачите, сьогодні різновікова і, мабуть, різних напрямків і спеціальностей теж. Ну, ми на це і розраховували. Якраз і школярі, студенти, молоді науковці – це і є та аудиторія, на яку ми в першу чергу розраховували, готуючи цю виставку і подорожуючи нею по Україні. Тут широкий спектр наукових досліджень. Картини створені електронним мікроскопом, є миттєві фото та комп'ютерні візії. Оця картина – це вже комп'ютерна модель. Це то, як, наприклад, вчені бачать темну матерію, яка, ну, кажуть, там, на 90-95% складає наш Всесвіт. Побачити її не можна, але за допомогою такої комп'ютерної моделі можна показати людині, як виглядає те, чого ми не бачимо. Картини зі світу науки мандрують Європою, Америкою. В Україні виставка німецького товариства експонувалася в Києві, Харкові, Львові. У Києві молоді науковці з Академії наук відкрили вже і свою аналогічну виставку. Отож, діалог триває. Це є нормальний простір для європейського спілкування. Сьогодні проводиться спільний такий захід фундації Марка Планка, тобто на рівні посольства Федеративної Республіки Німеччини і нашої міської ради. Приїхали люди досить таки поважні, цікаві, представляють ту галузь, які є пріоритетними напрямки політики німецького уряду. Зверніть увагу, які в них пріоритети – освіта і наука. Людмила Ріпіленко – одна з перших відвідала виставку. Учитель трудового навчання, за фахом ще інженер-оптик. Тому їй особливо близькі картини зі світу природи. Перший раз я бачу наглядно такі яскраві, такі красиві картини і дуже чудовий опис. Тобто ми можемо подивитися, як це діє насправді. Ми багато чого не знаємо, а ця виставка, напевно, нас відкриє нам очі на мікроскопічні якісь системи і події, які відбуваються як у Всесвіті, так і в нашому організмі. Дуже подобається, дуже незвично. Дуже ново і не віриться, що це науковий світ, що це якісь клітини, всяких грибок. Дуже цікаво. Нам порекомендували сюди прийти з університету нашого, з педагогічного університету. І ми вирішили завітати саме в перший день, щоб побачити все це на власні очі. Картини експонуються в Тернопільському українському домі «Перемога». Виставка безкоштовна. Протягом місяця усі небайдужі можуть доторкнутися до незвіданого світу науки і мистецтва.